ні пройти, ні проїхати. Ще у 2022 році відрізок дороги міжнародного значення М-23 у межах міста Виноградів вздовж вулиці Миру Ардовецька до повороту на вулицю Івана Франка був у чи не аварійному стані. Покриття мало жахливі просадки. Замовник – служба відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області. Восени 2022 року взявся за ремонт даної ділянки шляху. Виноградівська міська рада за наші кошти поміняли всі інженерні комунікації, які були на тій ділянці дороги, щоб воно було нове, щоб не треба було потім десь повертатися до заміни. Побудували там ливневу каналізацію, розпочався ремонт. Певний час він нормально проходив. За словами Степана Бочкая, жителі та керівництво громади були задоволені, що саме ця підрядна організація виграла тендер і буде проводити ремонтні роботи. Адже раніше на інших об'єктах міста Виноградів працював саме цей підрядник, роботи виконував швидко та якісно. З боку замовника пішли спори між підрядником і замовником. Підрядник твердив, що проєктній документації не все враховано, що є ще десь дві ділянки, де є зволожений ґрунт, щоб вони його вибрали, щоб потім не повертатися, дорога не дала свою осадку. А служба автомобільних доріг почала заперечувати, ні, то так є, то так має бути, і почалися ці спори, які до цього часу тривають. Керівництво міста запрошувало комісію та спеціалістів із Київського дорожнього інституту для експертної оцінки та вирішення ситуації. Давав свої пропозиції, робили заміри. Заміри підтверджували твердження підрядної організації про ту зволоженість. Він дав рекомендації, що там можна зробити. І то не такі великі кошти були. Но служба автомобільних доріг, вона вперлася в своєму, що ото достатньо, що зроблено. Підрядник на таких умовах не хотів робити, бо потім вони будуть видні, що дорога дала на тих ділянках осадку. Представники міської ради неодноразово зверталися до служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області, але питання так і залишилося відкритим, каже Степан Бочкай. Фактично, питання невиконання службою автомобільних доріг в Закарпатській області своїх зобов'язань, що у минулому році буде зроблено цю ділянку дороги, призвело до того, до великих нарікань людей, до великих нарікань з боку населення, з боку автомобілістів. Біля даної ділянки дороги знаходяться міська поліклініка, відділ поліції, школа та інші адміністративні установи. До недавнього часу проїзд дорогою було закрито. Під'їхати до соціально важливих об'єктів жителі міста не мають можливості, адже внаслідок ремонтних робіт зруйновано тротуари та під'їзні шляхи. Це головний вхід до нашого навчального закладу, який тривалий час є обмежений. За життя та здоров'я здобувачів освіти відповідає навчальний заклад, тому просимо посприяти якнайшвидшому завершенню ремонтних робіт, оскільки це є дуже важливо для нас і є обмежений, особливо тоді, коли погіршуються погодні умови. Оскільки немає ні тротуару, ні дороги, обмежений вхід як для батьків, для педагогів школи, для здобувачів освіти, це не відповідає ніяким нормам. Заборона на рух по цій дорозі несе за собою також економічні збитки, адже тут є чимало підприємців, послугами яких місцеві жителі можуть скористатися тільки, якщо подолають смугу. Могу перешкод у вигляді понівечених тротуарів та різких обривів. На цій дорозі є багато, в цьому вузлі є багато вузлових важливих точок міста. Тут є районна лікарня, тут є ЗАГС, тут є поліція. Тобто перекриття такої дороги на, знову ж таки, на такий тривалий термін, це є велика небезпека. В першу чергу для громадян міста. Те, що для особистів і для містян вона є небезпечною, це звичайно ж так.
але те, що вона є економічно невигідною в такий тривалий термін її будувати, тому що вона призводить до руйнації інших доріг об'їзних, це також є факт. Оскільки доволі довгий проміжок часу, рух по відрізку дороги міжнародного значення М-23 у місті Виноградів був зупинений та був організований об'їзд іншими шляхами міста, дорожні покриття на деяких вулицях зазнали значних руйнувань. Мова саме про вулиці Чкалова та вулицю Комунальну. Найбільше погіршують стан доріг бензовози та грузові машини, які щодня прямують по автошляхах міста до українсько-румунського кордону КПП «Дякове». Наразі дорогу відкрили, аби місцеві жителі могли хоча б проїхати до потрібних адміністративних об'єктів. Містяни нарікають, стан дороги жахливий, і це центральна частина міста. Всі дороги розбиті з дитиною, наприклад, мені з коляскою важко їздити по таким дорогам. Ну, вони вже, скільки ми живемо тут, 3 роки, вони і роблять це 3 роки. Не роблять так, бо стабільно ми зробили. Тяжко людям машинами ходити, все, то забиратися на велосипеді теж важко. Тротуаром теж такі тротуари порочинені, не можете їхати, а дорогу йти, то так теж тяжко. Найбільше містян обурює те, що ремонт такої невеликої ділянки дороги, близько 800 метрів, триває настільки довго. Тут і впасти можна і старшим людям, літнім, і дітям. Є небезпечно. Багато людей ходять, жителів в центр міста і на роботу цією дорогою саме. По осені, коли йдеш на роботу, темнота. Не дуже приємно. Калабатини, там біля Нюрмага, там кусочок такий перед самим Нюрмагом, ті кубики станеш, а воно прямо очі бризкає, коли дощ піде. Для того, аби з'ясувати обставини припинення ремонту дороги міжнародного значення М-23 у місті Виноградів, журналісти телеканалу М-Студіо звернулися до керівниці служби відновлення та розвитку інфраструктури у Закарпатській області Наталії Турчак. Давайте вас зв'яжу з представником фахівцем по зв'язках з громадськістю, вже тоді домовитися про коментар. Пані Тетяна Шимон. Щоб почути відповіді на питання, які так бентежить громадськість, ми навідалися до пані Тетяни. На робочому місці її не застали, оскільки посадовиця перебувала у відрядженні. Поспілкуватися із нею нам вдалося тільки у телефонному режимі. Зараз скину або можете записати номер телефону заступника Василя Андрійовича Рулича, він вам телефоном прокоментує. Вже з третьої спроби нам вдалося почути відповідь на питання, яке так бентежить громадськість. Фінансування всіх середніх ремонтів відмінено. Фінансування було прошлого року, певні роботи були там підрядником зроблені, але об'єкт не був завершений. А після нового року вже фінансування не було, тому що призупинили всі роботи. Роботи виконувалися до нового року. Коли було фінансування, то було зроблено. Далі фінансування не було і роботи не продовжувалися. Підрядник відмовлявся без фінансування працювати. Як бачимо, проблема залишається невирішеною. Відповіді на питання, коли чекати ремонту та хто винен у тому, що його припинили, так і не почули. Та місцеві кажуть, хотіли б, щоб про їхній добробут піклувалися і аби замовник виконав обіцяне.